Друзі, усім привіт! Ми сьогодні вибрались на риболовлю. Напевно, це закриття. У нас з завтрашнього дня починаються морози. Річка, човен. Ми йдемо, ловимо, показуємо. Буде цікаво. Погнали! Друзі, є у батька, не спиши таке. Ось така, бачите? Красотулечка. Оп. Така кілошка, може трошки більше. Ну, красиво. Друзі, ну за першу збиту можна і чайку. Зараз будемо ще. Я думаю, це тільки начало. Але побачимо, побачимо. Яка ж. Пішла! Зійшла. Ну нічого. Напевно, не наша. Підемо далі. Друзі, ну була гарна щука. Небагато її протягнули, вона зійшла. Я тільки включив камеру. Мабуть, погано взяла. Ну, по упору дуже непогана була. Ну, побачимо, може ми будемо йти назад і ще її піймаємо. А може вже і ні. Ми зійшла не наша. Будемо шукати нашу. Давайте, риболовля продовжується. Дивіться, як якраз сонечко вийшло. Просто шикардос. Друзі, є і в мене. Невелика. Да, невелика, друзі. Та ні, пацак не треба. А, маленька. Давай сходи. Ось така вона. Друзі, бачите? Зараз ми тебе відпустимо. Ось така вона. Ось така щукенця. Більше ні. Ну, воблер як... Два воблера, як дві щуки. Відпускаємо. Таких треба, друзі, відпускати. Друзі, ну у батька є щучка. Ні, невеличка. Невеличка. Повний пацак не потрібен. Вже так ошибиться. Друзі, була ще одна, але зійшла. Звичайно. Але все одно ми таких маленьких не беремо. Ми приїхали за гарною щукою. Бачите, сьогодні щучка активна, тому ще ранок, ранок, напевно, вже 9-го, начало 10-го, але щука покльовує, тому йдемо далі. Ти розловив новий воблер, бачиш? Ось така от щупа камерочка. Ну, погодка прямо шепче, дивіться. Річка, сонечко вийшло.
кардос. Щучка покльовує. Да, не трофей, але все одно радує своїми покльовочками. Дивись, за ким я порогався. Є щука. А, сошла. Та що таке? Чаєпіття, перекусимо, потім підемо далі рибачити. Обід. Друзі, сонечко вже сідає, бачите. Вже сідає. Так от, клювань було дуже багато. Одна гарненька в мене зійшла. Ну, ще, думаю, з півгодинки. Вигляємось в сторону автівки. Півгодинки десь ще половину. Ну, надіємося, що ще щось буде. Звісно, велика. Не дуже велика. Така десь. Кілошка. Кілошка. Ось така, бачите. А так впиралася, як тоді щуки ті великі не так сильно впиралися, як ця. Так, друзі, ну, взагалі ми доїхали майже до автівки, так що зараз будемо виходити на берег та їхати додому. Так, хотів вам показати дещо. От сьогодні з фаворитів був ось цей воблер, це рапала. Але спрацював по крупній щуці і ось цей синенький. Але щуку ми не дістали, але була гарна. І по тому, як вона пручалась, була дуже гарна. Всім дякую, що подивились. Ну і зустрінемось обов'язково на риболовлі. Не забудь підписатися на канал. Всім гарного вечора. До побачення.